Перед урядом та профспілками стоять спільні завдання, наголосив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час зустрічі із представниками профспілкових організацій. Адже, як зазначив прем'єр, головний пріоритет уряду – досягнення макроекономічної стабільності та забезпечення економічного розвитку країни. Він зауважив, що показником високого рівня економіки є якість життя людей та рівень заробітних плат громадян. Володимир Гройсман зауважив, що держава через систему субсидій надасть соціальну допомогу тим громадянам, які її потребують. Я бачив людей, які прийшли. Знаєте, що дуже приємно? Що це люди, ну, це пересічні громадяни. Це дуже важливо, тому що я бачив різні зустрічі, мітинги. Я розумію, коли там людей направляють за винагороди, а тут люди прийшли, тому що вони мають свої переконання, мають свої, і це дуже добре. Бо я вважаю, що багато речей у нас є і спекулятивного характеру з точки зору політичних сил. Спекулюють заради того, щоб сподобатись сьогодні, отримати завтра там певний рейтинг, а післязавтра всіх розчарувати, тому що обіцяють всім все і врешті-решт нічого не відбувається. Тому я хотів би сказати перше, що ми з вами є абсолютними однодумцями. У нас немає бажання бути закритими і приймати якісь рішення, які б були негативні по відношенню до нашої держави і людей. Тому ми тут є повними партнерами. І дуже добре, коли ми ведемо про генеральну угоду, яку ми можемо дуже чітко визначити наші взаємодії. Я маю переконання на те, що ми дуже швидко завершимо над цим питанням.